Низка крадіжок і виготовлення та розповсюдження наркотиків. На лаві підсудних – двоє чоловіків. У сторони обвинувачення назбиралась низка епізодів, до якої причетні підсудні. Тут і крадіжка в магазинах, гаманців, розбій, і виготовлення та передача наркотиків у місця позбавлення волі за допомогою шкарпеток. Двох чоловіків обвинувачують в тому, що вони виготовляли наркотики і розповсюджували їх, зокрема, й до місць позбавлення волі. Одна з таких передач відбулась оригінальним способом. Шляхом замовчування у виготовленому наркотичному засобі шкарпеток здійснив їх просочування наркотичною речовиною, після чого, висушивши їх та 23 липня 2021 року, приблизно о 17 годині 21 хвилині, перебуваючи в адміністративному приміщенні державної установи «Катеринівська виправна колонія», здійснив передавання передачі на ім'я засудженого. Окрім цього, активно виготовляли речовини з макової соломки. Продавали це в шприцах за 200 гривень. А окрім цього, задокументовано низку крадіжок – від продуктів в магазині до грошей із сумочки та інших речей. Таємно скориставшись тим, що працівники магазину АТБ не спостерігають за ним, з прилавка взяв чоловічі черевики, після чого надів вказаний товар на свої ноги, вийшов з приміщення магазину без здійснення оплати за товар та пішов у невідомому напрямку. Загалом в справі описано до 30 епізодів крадіжок, чого тільки не виносили. Ковбаса, масло, форель, ікра лосося, віскі, абсент і навіть крем від зморшок. Чоловіки визнали ці епізоди частково. Суд дав їм по 6 років позбавлення волі. Нині вони оскаржують таке рішення в Волинському апеляційному суді. Не проти потрапити в об'єктив телекамери лише за однієї умови. Якщо клопотання одного з них, що хоче йти служити до армії, буде задоволене, а інакше – зась. Тим не менш, судове засідання довелося відкласти. Суд, заслухавши думку учасників судового розгляду, ухвалив відкласти апеляційний розгляд у зв'язку з неявкою судового засідання захисника обвинуваченого по пальнухи. Статті, за якими обвинувачують чоловіків, досить серйозні, та й термін позбавлення волі теж немалий. На кону – 6 років життя. Чи залишить Волинський апеляційний суд цей вирок без змін або ж навпаки? Все залежить від того, наскільки переконливо звучатимуть у суді аргументи сторони захисту. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.